майстри українського мистецтва щиро приймали дорогих гостей. Нова опера «Тарас Шевченко» композитора Георгія Майбороди.
таборі. І діти щасливі, і горькі діти. Не болі і сліду нема. Дощя просунься, стіймо. Тепер це не сон, а наша дійсність у селі Моринцях у колгоспі «Батьківщина поета». На півострові Мангишлак, де мучився поет довгі роки, розкинулося місто Актау. У дні ювілею Кобзаря місто Актау казахський народ перейменував на місто Шевченко. Полюбив гостроких казахських дітей. У кибитках він був найдорожчим з гостей. І господарів радих не раз малював, українські пісні їм душевно співав. І убогі люди в казахськім краю віддали йому шану сердечну свою. Народ славить свого Кобзаря. Його світле ім'я носять заводи і колгоспи, інститути і школи. Глибокий і вічний слід Кобзаря на радянській землі.